Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДепу онлайн», яка знайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначався 3 грудня в Сумському педагогічному університеті, відбулася традиційна благодійна акція «Разом зробимо більше». Вона вже 11-та за ліком і, як і усі попередні, організована викладачами і студентами різних курсів кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Інституту педагогіки та психології разом з активістами волонтерського руху «Крок назустріч», очолюваним викладачем згаданої кафедри Мариною Кисліциною і відділом соціальної та культурно-масової роботи СумДПУ імені Макаренка. 9 спеціалізованих навчальних та реабілітаційних закладів для дітей-інвалідів різної підпорядкованості і спрямування, які діють в обласному центрі, розгорнули для студентів, викладачів і співробітників педагогічного університету виставку-ярмарок робіт дітей з особливостями інтелектуального розвитку та хворих на дитячий церебральний параліч. Крім сумських, це ще і Штепівська школа-інтернат для дітей з особливими потребами і Косівщинська школа-інтернат для дітей з порушенням слуху. Кожна організація, представивши роботи своїх вихованців, створені винятково руками дітей з інвалідністю, акумулює кошти, виручені від реалізації цих поробок, для свого подальшого розвитку. Університетські ж волонтери збирають пожертви на благодійну передноворічну акцію «Казка в дім прийде» до свята Миколая, аби привітати тих дітлахів, яких захворювання прив'язало до ліжка. Ми дуже вдячні всім, хто долучився до нашої благодійної акції «Разом зробимо більше», всім студентам, всім викладачам, адміністрації нашого університету. Адже сьогодні ми підтримували діток з особливими потребами. І ми хотіли показати, як вони, наскільки вони талановиті, скільки в них багато талантів і скільки ми можемо з них поучитися. І ми також запрошуємо брати участь в наступних наших ярмарках, виставках і завжди підтримувати діток з особливими потребами. У рамках акції відбувся імпровізований флешмоб активістів руху «Крок назустріч», який мав на меті привернути увагу до проблем і потреб людей з інвалідністю, захисту їхньої гідності, прав і покращення добробуту. Нерідко люди з обмеженими можливостями почувають себе ніби у іншому вимірі, уявляють себе інопланетянами, яких оточуючі просто не розуміють. І аби вони відчули себе рівними з більшістю, людьми з рівними можливостями, треба налагодити контакт з цими людьми зусиллями посередників, саме такими, як у волонтерському русі «Крок назустріч». Особливо слід відзначити активістів з міського центру здорової молоді, співпраця з якими триває вже кілька років. Успішні, самодостатні люди знаходять час, аби бути корисними тим, кому доля, обмеживши можливості, подарувала справжніх друзів. Те, що ми робимо, це лише маленька крихітка. Якщо кожна людина зробить свій вклад у цю справу, ми зможемо зробити багато добра дітям з обмеженими можливостями. Ми, члени волонтерського руху «Крок назустріч», завжди відгукуємося на пропозиції Інституту психології та педагогіки на проведення будь-яких благодійних акцій у нашому місті Суми. Ресурсний центр «Школа педагогіки здоров'я», який діє на кафедрі медико-біологічних основ фізичної культури, цими днями разом з інформаційно-методичним центром Сумської міської ради провів 3-ю за ліком всеукраїнську науково-практичну конференцію. Актуальні проблеми охорони праці, здоров'я збереження та реалізація інклюзивної освіти в умовах сучасної школи. Така назва цього заходу і саме інклюзивна складова відрізняє його від двох попередніх. Крім викладачів кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, які висвітлили феномен професійного вигорання фахівців освітньої галузі, до роботи науково-практичної конференції долучилися фахівці Інституту історії та філософії педагогічного університету з аналізом явища батьківського тероризму і роздумами щодо того, а хто ж захистить від нього вчителів в сучасній правовій державі. У доповідях на пленарному і кількох секційних засіданнях досліджувалася роль вчителя у формуванні здоров'я збережувального освітнього середовища, гігієнічні аспекти організації навчання дітей з особливими освітніми потребами. Оцінювалася важкість та напруженість праці в педагогічній діяльності. Аналізувалися регіональні особливості диференціації громадського здоров'я. Доктори і кандидати педагогічних наук з кількох університетів Сум,
Києва, Харкова, гості з Польщі, Білорусі, практичні вчителі з багаторічним досвідом і керівники закладів освіти представили свої погляди на фактори ризику трудового процесу педагогічних працівників, проблему профілактики шкільного травматизму, здоровий спосіб життя молоді як основу демографічного благополуччя. Відзначу, що більшість доповідей готувалися на замовлення потенційних учасників конференції, зроблені заздалегідь, а отже ефективність роботи заходу була вельми високою. Тож відвідуйте заходи, які проводить кафедра медико-біологічних основ фізичної культури, будьте у тренді останніх новин щодо сучасних здоров'язбережувальних технологій, пам'ятаючи, що здоров'я, на відміну від ліків, у аптеці не придбати. У четвер Сумський державний педагогічний університет прийняв учасників обласного етапу міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Він вже 19-й за ліком і зібрав в Сумському педагогічному університеті майже 90 переможців міських і районних етапів конкурсу імені Петра Яцика, яких щиро вітала перший проректор Сумдепу імені Макаренка професор Любов Пшенична, відзначивши важливість цього заходу для популяризації наймелодійнішої і найспівучішої. До вітальних слів Любові Васильівни приєдналася методист Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Олійник, виконавши відповідальну місію. Відкрила конверт із конкурсними завданнями для 4 рівнів – студентів закладів вищої освіти 1-2 рівня акредитації, крім педагогічних коледжів, студентів педколеджів, студентів університетів, крім філологічних факультетів і, власне, для майбутніх філологів. На виконання конкурсного завдання – 3 години. За цей час треба виконати кілька практико-орієнтованих завдань з граматики, стилістики, синтаксису, орієнтованих на логічне, критичне мислення, емоційний інтелект учасників творчого конкурсу. Здебільшого це діалоги, у яких треба використати, скажімо, кличний відмінок, вірно побудувати складні речення, не помилитися з пунктуацією. Родзинка конкурсного завдання – написання твору роздуму на запропоновану тему. Адже той, хто здатен майстерно написати есе, той може не соромитися рівня своєї креативності. Журі конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика визначить переможців і призерів у кожному з 4 рівнів, які і представлять Сумщину на столичному всеукраїнському етапі вже наступного року. Для тих, хто відзначиться на ньому, організаторами передбачені вельми високі і престижні стипендії президента України. Завершить нашу сьогоднішню програму повідомлення про індивідуальні і командні успіхи студентів педагогічного університету на спортивних аренах. Минуло лише 2 тижні після ратифікації досягнення студента Інституту фізичної культури педуніверситету Артема Сіробаби у відповідному розділі Книги рекордів Гіннеса, який він встановив 21 липня поточного року, за хвилину підтягнувшись на поперечині 26 разів з вагою 60 фунтів, це 27 кілограмів. І от друга не менш приємна звістка з лондонської штаб-квартири цього видання, яке фіксує унікальні досягнення, у тому числі і спортивні. Цього разу офіційно зареєстрований інший рекорд уродженця Краснопілля – 16 разів з вагою у 100 фунтів, це понад 45 кілограмів. Цим результатом, показаним наприкінці серпня, майбутній фізичний терапевт перекреслив досягнення американця Стівена Прото – 14 разів, встановлене у жовтні 2014 року. Тож незареєстрованим лишається ще один результат Артема Сіробаби, показаний ним 9 червня поточного року – 34 підтягування за хвилину з вагою 40 фунтів, трохи більше 18 кілограмів, що на 2 рази перевищує досягнення американця Адама Сандела у 2017 році – 32 рази. Гадаю, офіційного гіннесівського підтвердження і цього видатного результату нашого земляка довго чекати не доведеться. Нищівна поразка Лекс ВСК «Сумбуд» від румунського рятувальника у матчі 3-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з рахунком 2-8 вимагала від прокурорів у зустрічі 4-го туру негайної реабілітації перед своїми уболівальниками. Але з огляду на те, що їхнім суперником у цьому матчі став «Сумихімпром» СДПУ, який після 2 нічиїх на старті сезону у 3-му турі святкував впевнену перемогу над «Компсервіс» 6-3, здійснення цих планів було вельми проблематичним. Тим більше, що вже на 3-й хвилині команді заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка вдався швидкий гол у виконанні Антона Кончакова. Останній здійснив швидкий рейд майданчиком
приспав пильність опікуна, зробивши вигляд, що віддаватиме пас, і невідпорно пробив повз кіпера 1-0. А на 10-й хвилині педагоги під прапором Суми Хімпрома подвоїли свою перевагу після успіху Дмитра Козова. За хвилину Віталій Ханюков скоротив різницю у рахунку, але Артем Бугай третім м'ячем, забитим на 13-й хвилині, у ворота Лекс ВСК Сумбуд засвідчив готовність студентів піднести своїм суперникам неприємного сюрприза. У цій готовності до певної міри засумнівався Максим Гаврась, гол якого роздягальню педагогам підбив підсумок першого тайму 3-2 на користь Суми Хімпрома СДПУ. Прагнення надолужити втрачене обернулося для Лекс ВСК Сумбуд вилученням Андрія Анцибора на 35-й хвилині за другу жовту картку. Граючи дві хвилини у меншості, прокурори не пропустили, але четвертий гол у їхні ворота стався на 42-й хвилині, коли Андрій Друга довершив справу після того, як Шаміль Абдулаєв вже начебто врятував свою команду. А у кінцівці зустрічі дубль Євгена Сайка врятував Лекс ВСК Сумбуд від другої поспіль поразки. Відзначився універсал прокурорів на 45-й і 49-й хвилинах, встановивши рівновагу на табло 4-4. Третя нічия для підопічних Гладова і Кравченка, перша для їхніх суперників. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!